Обідрані, пописані та брудні стіни ліфту, кнопки виклику випалені, проте на ходу знайома картина, плюс-мінус так виглядають практично всі ліфти багатоповерхівок на виключенні ось ці в кількох сусідніх будинках на вулиці 8 березня, що в Ужгороді. Не користуюсь, стараюсь пішечком ходити, тому що третій поверх якби недалеко. А так, в принципі, працюють, якби жалоб немає. Нам міняли, 25 років проходило, нам міняли, він місяць був на ремонті. Якби, да. Ми живемо тут 30 років, і скільки тут будинок цей, то якби він завжди працює, у нас проблем з ним нема. Один раз було маленький малий був, коли ми з коляскою, що пару днів не працював. А так за ці роки ліфти обов'язково потребують, бо думаєш зачасту. А так, коли от зараз дитина впала, то, звісно, двохмісячна, то, звісно, що думаєш про це. Ну, старий, звісно, старий, вже з 86-го року. Вже би треба щось поміняти. Були випадки, що застрівали, але швидко приходили і робили. Звісно, потребують. 280 ліфтів у 105 будинках у місті Ужгород. Такий ліфтовий фонд на балансі КП «Ужгородліфт». На сьогоднішній день не працює два ліфта з тих 280 ліфтів. Не працює один згорів, спалили один ліфт, і один там необхідно міняти лебідку, основний привід потрібно міняти, то досить великі затрати. Порядка 80 ліфтів, які розкрадені ще в 90-х роках, там більшості це малосімейки, вони розкрадені і також не працюють, а так інші ліфти всі зараз в робочому стані. Більшість ліфтів Ужгорода потребують заміни, адже термін експлуатації їх давно минулий, капремонт чи модернізація не на часі. Ті ліфти, які в нас на обслуговуванні, це 92% ліфтів, яких закінчився термін експлуатації 25 років, тобто їм більше 25 років. Звичайно, ми цей термін експлуатації продовжували на ліфтах, тобто проводили капітальні ремонти, модернізації. Ну, але на сьогоднішній день є багато ліфтів, яких все-таки закінчився термін експлуатації, вони експлуатуються, але вони вже по документах закінчений термін експлуатації. Це на кінець року, 2018 року, це було 200 ліфтів, 201 ліфт. Очільник КП «Ужгородліфт» каже, на програму фінансування ліфтового господарства Ужгорода, яка діє за принципом співфінансування, 80% – міська рада, 20% – мешканці під'їзду, у 2018 році не було виділено жодної копійки з міського бюджету. Проте й на 2019-й коштів теж не передбачили. За останні три роки було замінено два ліфти. Ті ліфти, які ми експлуатуємо, безпечно їздити, тому що ми слідкуємо за безпекою експлуатації ліфтів. Звичайно, їм необхідно би зробити експертизу тим ліфтам, в яких закінчився термін експлуатації. По тих результатах тих експертиз необхідно було б провести капітальні ремонти. Але на сьогоднішній день ліфти, які справні, вони безпечні до експлуатації. Для довідки, аби замінити ліфт у під'їзді багатоповерхівки, треба 1 мільйон гривень. Для оновлення всього ліфтового фонду сума сягає 280 мільйонів. Відсутність коштів. Ну, в першу чергу міської ради відсутність коштів, а вже друга черга, звичайно, мешканці. Заміну ліфтів необхідно проводити. В нас є велика проблема з ліфтами в чеській забудові. Це старі чеські ліфти, вони морально зношені, фізично зношені. В самій Чехії їх вже майже на 85-90% замінили ліфти на нові. Відповідно, на них немає запчастин, немає комплектуючих деталей, і нам їх з кожним не то що роком, а місяцем і тижнем все важче утримувати в справному стані. Сергій Сорока каже, за останні 14 років, відколи працює, нещасних випадків не було. Проте про безпеку експлуатації ліфтів дбати з кожним роком стає все важче.